За минулу добу в Харківській області діагноз COVID-19 підтверджено у 911 осіб. Померло 7. При цьому в облздраві вже говорять про спад захворюваності, адже кількість тих, хто потребує госпіталізації, зменшується. У порівнянні з минулим понеділком завантаженість ліжок знизилась на 9% ковідних ліжок. Тобто з 48% ми зараз маємо 39% зайнятість ковідних ліжок. Також протягом останніх днів ми спостерігаємо збільшення кількості одужавших у порівнянні з кількістю захворілих. Це дуже приємна динаміка, але я хочу підкреслити, що ця динаміка дуже така крихка. Зменшення захворюваності, говорять в облздраві, залежить від дотримання санітарних норм та темпів вакцинації. Наразі, за офіційною статистикою, хоча б одну дозу щеплення мають 55% населення. Напередодні чиновники проінспектували пункти щеплення та виявили, що деякі працюють вже не так активно, як на початку кампанії вакцинації. Наприклад, в ТЦ «Дафі» та «Французький бульвар» вони раніше закриваються у вихідні, повідомив Хаустов. Саме цьому процент вакцинованих останніми тижнями зростає повільно. Ви прийшли, немає вакцини. Ви прийшли, він закритий. Ви прийшли, велика черга. Будь ласка, звертайтеся на гарячу лінію облдержадміністрації, телефонуйте до профільного департаменту охорони здоров'я. Ми на ці виклики будемо реагувати. Крім цього, у району області в ХОДА вирішили направити агітбригади з медиків, які б розтлумачили антивакцинаторам необхідність щеплення. Марина Ніколаєва, агентство телевидения новості.